Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Червоно-чорний прапор поряд з державним вивішуватимуть на адміністративних будівлях Хмельниччини. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати обласної ради. За проголосував 51 обранець, 57 зареєстрованих. На які дати підніматимуть стяг, ще невідомо. Щоб визначитися з їх переліком, обранці звернуться до Українського інституту національної пам'яті. Повідомив голова облради Михайло Загородний. Нагадаю, 22 березня під час пленарного засідання фракція «Свободи» та учасники АТО вимагали питання червоно-чорного прапора розглянути першим, а не 45-м, як було у порядку денному. Сьогодні їхню вимогу депутати задовольнили. Свою позицію щодо червоно-чорного стягу пояснив воїн-доброволець Олег Зозуля. У кожного з нас є такий прапір, хто на фронті. Для чого? Для того, коли загине наш побратим, під цим прапором його виносять з поля бою, під цим прапором його везуть додому. Ці прапори розвивалися над Донецьким аеропортом, над Пісками, над Карловкою, над Старогнатівкою, над Білокам'янкою, над багатьма блокпостами і позиціями, де ми тримали оборону і де до сих пір тримаємо оборону. Пленарне засідання сесії обласної ради триває. Більше про його перебіг розкаже моя колега Світлана Русіна у наступних випусках новин. Фугасну авіабомбу часів Другої світової війни знищили у Староконстянтинові. Про це повідомив працівник прес-служби обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олександр Гулько. Снаряд ФАБ-250 рятувальники виявили на колишньому військовому полігоні. Надзвичайники просять громадян ні в якому разі не брати до рук небезпечні знахідки, не переносити їх і не кидати у вогонь. А негайно повідомляти надзвичайні служби за номером телефону 101. З 1 квітня в області тимчасово заборонять рибалити. З наступного тижня і до кінця червня на водоймах триватиме нерест. Про це повідомляє прес-служба Держрибагенції області. Заборона на промисловий і любительський вилов діятиме на Дністрі і усіх його притоках, а також на водосховищах з 1 квітня по 10 червня. На інших річках – до 20 травня, на непроточних водоймах – до 30 червня. За кожну виловлену у період нересту рибину загрожує штраф, наголошують в Держрибагенції. До прикладу, за пійманого товстолоба рибалці доведеться відшкодувати 255 гривень. За сома – 425 гривень, за карася – 17 гривень. Якщо вину рибалки, як браконьєра, доведуть. Обладнати міні-сквер на вулиці Трудовій в обласному центрі пропонує хмельничанин Антон Герасименко. Звернення про це він зареєстрував в єдиній системі місцевих петицій. У районі Загодзерно чоловік просить поставити лавочки, урни для сміття, привезти до ладу газон та встановити освітлення. На думку автора петиції, міні-сквер прикрасить цей мікрорайон, оскільки тут немає парків. Наразі звернення Антона Герасименка підтримали 7 хмельничан. Для розгляду петиції міською владою, нагадаю, необхідно 500 голосів. Близько 30 фестивалів пробудуть цьогоріч у Кам'янці-Подільському. Про це нам повідомила директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Кузема. Окрім традиційних фестивалів кави, повітряплавної фієсти та історичного пікніку, у місті запланували і нові фести. У квітні відбудеться гастрономічне свято «Подільський п'єц». А наприкінці травня можна відвідати фестиваль малої авіації. Цьогорічний туристичний сезон у місті над Смотричем відкриють 21 квітня. Щомісяця у нас проводиться 4-5 фестивалів, а отже весь сезон у вікендів у нашому Кам'янці-Подільському буде відзначатися якимись особливими подіями. Вже в квітні місяці ми розпочинаємо широкомасштабний захід, який позиціонуємо відкриття туристичного сезону. Відвідати живу бібліотеку запрошує охочі Хмельницька міська центральна книгозбірня. У ролі живих книг будуть хмельницькі лікарі, а саме генетик, психотерапевт, невролог та судмедексперт. Відвідувачі бібліотеки матимуть 20 хвилин, аби погортати сторінки їхнього життя. Захід відбудеться сьогодні о 15-й годині. Це 8-ма жива бібліотека, яку організовують у Хмельницькому. Раніше у ролі живих книг побували місцеві чиновники, телеведучі, підприємці, поліцейські. Хата-писанка існує у Чемервецькому районі. Глинобитну оселю перетворив на витвір ужиткового мистецтва міський житель з Тернопільської області, котрий і придбав узбережжя житло. Розписав його українськими візерунками та національною символікою. Оселю в українському народному стилі бачила Світлана Поробок.
Глинобитна хата ззовні прикрашена декоративними візерунками. Усе розписував художник із села Кутківці, росіянин за національністю пан Сергій, який каже, ця робота йому припала до душі. Особливо старанно, зізнається майстер, він виписував та вимальовував стилізований український тризуб. Крім державного символу у квітках, хату прикрашають лелеки, жартиці, півники, квітчасті візерунки. Господар садиби Анатолій Швець роботу схвалив. Ніхто прямих питань не задає, але я думаю, що люди також трохи здивовані. Думають, яких чоловік девакувати, що він тут розмальовує. Односельцям чудернацькі оздоби подобаються, хоча й трохи дивують. Ще тут нас такого не було, я не бачила. Господар каже, в давнину українці прикрашали свої оселі подібними оздобами, щоправда, не ззовні, а всередині. Хоче її під старинку, коли жили українці, а не так, як ми тепер десь рівняємось там на Америку чи на Європу. Щоб суто українське, наше. Збрижани до намагань господаря перетворити стару хату на автентичний витвір мистецтва ставилися, зізнаються, скептично. Коли я вперше подивився на цю хату, я думав, що нічого з цього не буде. Мрії мають властиві збуватися. Я думаю, що його мрії обов'язково збудуться. Та хата вийшла на славу, вважає господар. І тепер на неї в Збриж приїздять поглянути та познайомитися з дивакуватим господарем хати писанки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Політику тіла покажуть у Хмельницькому. Це виставка світлин із блоку Харківської школи фотографії. Проєкт розповідає про виокремлення індивідуального з площини колективного через зображення оголеного людського тіла. Відкриють експозицію в галереї «Масло» сьогодні о 18-й годині. Жіночим оголеним тілом в фотографії харків'ян проявляється якраз от така тема незахищеності, тема беззахисності під впливом політичного режиму. Проте є і інший аспект. Чому так багато жіночого і так мало чоловічого тіла? За чоловіче тіло могла бути подвійна стаття, і ця стаття звучала як гомосексуалізм та порнографічна пропаганда. Чоловіче оголене тіло покривалося такою пеленою невідомості. І до новин спорту. Студенти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка виступали на чемпіонаті України зі спортивної гімнастики в Кропивницькому. Це троє майстрів спорту, які навчаються на факультеті фізичної культури університету. Ірина Романчук здобула на змаганнях золоту медаль, Анастасія Біляєва посіла перше та третє місця, Ілля Єгоров також двічі сходив на п'єдестал пошани, цей студент здобув срібну і бронзову нагороди, повідомив тренер гімнастів Даніїл Марчук. Виїзним матчем в Івано-Франківську поновиться Хмельницьке Поділля в другій лізі чемпіонату України з футболу. 31 березня хмельничани зіграють з тамтешнім клубом «Прикарпаття». Матч першого кола змагань цих команд завершився перемогою франківців. У липні вони зіграли з рахунком 3-1. Після 19 турів чемпіонату Поділля знаходиться на 9-й позиції в своїй групі. Прикарпаття посідає там друге місце. Лідирує в групі А другої ліги волочиський клуб «Агробізнес». Боротьбу в змаганнях після зимової перерви він також розпочне 31 березня. Найближчим суперником «Агробізнеса» стане Вінницька «Нива-В». Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось!